Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офіс президента хоче звільнити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, призначити його місце Олександра Сирського, учня генерала-зрадника Хомчака. Зеленського бісить народна любов до Залужного та його популярність. Заради своїх рейтингів ЗЕ знищить ЗСУ. Хомчак – це людина олігарха Коломойського. Саме він лобіював призначення Сирського та підвищення його по службі. Операцію щодо заміни Залужного керує Андрій Єрмак, пише Леся Олександра Поруська за посиланням на Шапошников Ньюс. Є інформація, що Зеленський планує усунути генерала Валерія Залужного з посади головнокомандуючого ЗСУ. Джерела в ЗСУ підтверджують, що так, справді Зеленський планує звільнити Залужного і поставити на його місце Сирського. Цю комбінацію розіграє Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію зближення із Сирським, аби суспільство звикло бачити їх разом, і планує представити його як нового головнокомандуючого ЗСУ. Біда в тім, що Олександр Сирський є людина генерала Хомчака. Як відомо, Руслан Хомчак планував Іловайську операцію, потім втік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а відтак уник розслідування. Призначаючи Сирського на посаду голови ЗСУ, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво ЗСУ. Джерела у ЗСУ повідомляють, що коли Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою. Ставши президентом, Зеленський одразу призначив Хомчака головою генштабу ЗСУ, хоча раніше Хомчака із Зеленським нічого не пов'язувало. Але Хомчак є людина олігарха Коломойського, завдяки якому Зеленський став президентом, це і пояснює мотивацію за призначити Хомчака. Через 3 місяці, в серпні 19-го, ЗЕ підписав указ про призначення Олександра Сирського командуючим сухопутних сил ЗСУ. Оборона Києва була відповідальністю Сирського. 24 лютого РФ практично миттєво окупувала Київську область. Десант РФ у СДСЯ у Гостомелі були захоплені Ірпінь, Буча, Стоянка, Пуща, Водиця, Макарів. Бої дійшли до оболоні у самому Києві. Сирський розповідає, що в нього були 2 кільця оборони Києва. Але де ж були ті самі кільця, якщо ворог практично одразу взяв Київ в облогу? Це неправда. Зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака, ми знаємо, що творив Хомчак в Іловайську, як він його здав. Зовсім не дивує, що по аналогії була здана захоплена РФ Київська область, де, за словами Сирського, під час його командування нібито була оборона. Як наслідок, тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не захоплений тому, що відразу підтягнулися добровольці, військові бійці тероборони, які схопили зброю, стали на захист міста, підтягнулися десант ГУР, десант СБУ, інших силових органів. Так вдалося зупинити ворога, але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити план і організувати оборону Києва, якої фактично не було. Мої джерела в ЗСУ повідомляють, що Сирський навмисно поставив у Гостомелі менше сил і дуже мало ПЗРК, і тому російський десант на гелікоптерах спокійно висадився в Гостомелі. Цікаво, що російські ЗМІ, коментуючи заміну Залужного на Сирського, пишуть, що Сирський народився в Росії, в Володимирській області, не вміє розмовляти українською та є безпечним з політичного погляду. Цитують політичного експерта Медведчука Михайла Чаплигу, який називає Сирського найкращим генералом у Європі. Так, Сирський справді народився в Росії. Для Москви Сирський на посаді головнокомандуюча ЗСУ – це флеш-рояль. Сирський закінчив Московське вище командне училище, служив у Совєтському Союзі. Фактично він є російський генерал, з яким в Кремлеві буде працювати дуже зручно. До речі, батьки Сирського живуть в Росії. З боку Офісу президента зараз в інформаційному просторі просувається теза, нібито чутки про заміну Залужного на Сирського розганяють агенти Кремля, ніби такої заміни не планується. Я вже розповідав про те, що видання «Українська правда» обслуговує Офіс президента і публікує джинсу, темники та замовні статті на команду Єрмака. Так от, 18 серпня ОП опублікувала статтю про заміну Залужного, де є цікавий абзац. У силовому Кремлі команди президента ОП кілька разів доводилось чути думку про можливу заміну головкома. Щоправда, відбувалося це не в історичних тонах. Розпропаганда як робоче питання і прізвище можливого заступника Залужного так само викликало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського. Після виграної від його керівництвом битви за Київ, навряд чи його кандидатура в когось викличе питання. Розумієте, що відбувається? УП на замовлення Офісу президента почала просувати тезу, що так, справді планується заміна генерала Залужного на генерала Сирського, і немає до цього жодного питання, він нібито є героєм. Але у статті немає жодної аналітики про те, що Сирський є людина генерала Хомчака. Офісу президентові не потрібен скандал навколо майбутньої заміни Залужного на Сирського, але в той же час ОП починає готувати суспільство, що така заміна може відбутися. В той же час Віталій Купрій зазначає, щоб знизити негатив до себе у зв'язку із конфліктом з Залужним, Єрмак провідав свого протеже і кандидата на посаду головнокомандуюча ЗСУ генерала Сирського, пише Віталій Купрій. Це саме той, що контролює питання мобілізації, і у травні 22-го пролобіював свою людину командувачем сил ТРО Ігоря Танцюра. Результат відомий: корупція в ТЦК, зрив мобілізації, скорочення і роззброєння ДФТГ, привласнення конфіскованих правоохоронцями для фронту айфонів тощо. Коментувати військові дії не буду, бо немає відповідної кваліфікації. Але пам'ятаю, як Єрмак вже неодноразово ще з минулого року демонстрував свій ігнор Залужного і рекламував на своїх фотосесіях Сирського. Кажуть, що конфлікт почався після безглуздої ЗПР-акції на острові Зміїний 1,5 роки тому, при якій загинула купа воїнів. І все лише для того, щоб Зеленський показав у відосику прапор. Але я думаю, що Валерій Залужний набагато раніше розпізнав хуя.
шляху в політичному керівництві держави. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!